Про вже зроблене у Дніпрі та плани на 2020 рік розповів директор департаменту благоустрою та інфраструктури Михайло Лисенко. Серед головного – завершили перший етап реконструкції нового мосту. У 2021 році на споруду чекає другий і третій етапи ремонту. Відклали роботи через брак грошей у міському бюджеті. Новий міст у 2019 році запам'ятався не лише ремонтом, а й кримінальними справами. У розкраданні бюджетних коштів підозрювали директора підрядної фірми «Мастбуд» і заступника міського голови, власне, Михайла Лисенка. Ми наблюдаємо за його состоянием, за состоянием деформационных швов, то есть состояние его на сегодняшний день отменное. Это у нас была выполнена первая часть, еще есть вторая и третья, которая, скорее всего, будет выполнена, я думаю, в 2021 году. Это уже съезды с автомобильного моста номер 2 на правый и на левый берег, в том числе ремонт этих непосредственных путепроводов, которые ведут к самим съездам. Триває реконструкція вулиці Короленка, яка стартувала влітку 2019 року. Завершити її планують до 1 травня 2020 року. Тут каменем спотикання стали дерева. Їх викорчовували, мовляв, щоб зручніше було міняти всі підземні комунікації. Взамін пообіцяли нові. Проте 70 обіцяних платанів там поки немає. До слова, вулицю Володимира Мономаха від вулиці Глінки до проспекту Яворницького у 2020 році планують зробити пішохідною. Все эти изменения приводятся по согласованию с сотрудниками полиции, сотрудниками нашего управления, которое занимается обслуживанием, эксплуатацией дорог, коммунального предприятия «Дорсервис» и нашей инспекции дорожного движения. То есть мы просчитали трафик, мы просчитали график работ, каким образом это изменится на движении транспортных средств и общественного транспорта. То есть, ну, в частности, работа общественного транспорта по улицам, которым я сказал, она не затронет. Капітально ремонтували набережну Перемоги, звели сквер Прибережний. Повністю завершити ремонт набережної обіцяють до 1 вересня 2020 року. Триває робота і над будівництвом метро. У лютому планують почати вибухові роботи, а вже цієї суботи рух транспорту біля майбутньої станції «Центральна» призупинять. Там встановлюватимуть новий кран. Деталі обіцяють повідомити згодом.